Волонтерів з човнами, які планували долучитися до евакуації людей на Херсонщині, адміністрація області просить не їхати до них. Змушені відмовитися від допомоги, аби не наражати волонтерів на смертельну небезпеку. Росіяни не припиняють тероризувати затоплену територію. Вчора під обстрілами окупантів загинули 2 людини. 17 дістали поранення. Також в зверненні йдеться, що нині область має достатньо сил, щоб рятувати людей та тварин із затоплених територій. Якщо не справлятимуться, то погукають на допомогу. А мешканців Херсонщини, які знаходяться на затопленій території, влада закликає не гаяти часу і евакуюватися. Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами. Якщо ви хочете виїхати, ми вам допоможемо. Телефонуйте на гарячу лінію. Ні на хвилину не сумніваємось, що Херсонщина вистоїть. Тут живуть незламні люди. Велика вода спаде, але росіяни згодом отримують зди.